Вітаю, друзі! Ви на Фабриці Новин. Мене звати Євгенія Кутнова, і мій співрозмовник сьогодні – військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, я рада вітати вас в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих тем та новин, попрошу традиційно глядачів, які дивляться цей стрім, підписатися на нашу платформу. Я нагадую, що це в цілому важливо для нашої роботи. І таким чином думку Петра Черника зможе побачити та почути якомога більше людей. За це я щиро дякую. Пане Петре, окупанти вдарили по енергооб'єктах цієї ночі на Одещині та Миколаївщині. Відомо про руйнування, так, про поранених. Ми бачимо, що ворог системно б'є та завдає ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури в Україні. Важка ситуація у Харкові. Там, до речі, вчора був із візитом президент. Міністр енергетики Галущенко говорив про те, що ворогу не вдасться досягти тотального блекауту в Україні. З вашої точки зору, до чого може дійти ситуація? Складне питання, але все ж таки давайте його розбирати, бо як на мій поле, знову ж таки, він може бути упереджений. Я маю власну позицію, ніколи не апелював до нещирості зі своїм глядачем, тому буду щирий, якщо навіть моя позиція комусь і не сподобається. Я не вважаю, що теперішні удари є винятково такими, якими не були раніше. В моїй власній класифікації удари по нашій енергетичній інфраструктурі почалися в жовтні 2022 року. Взагалі цей період ділю на три частини. Жовтень 2022, квітень 2023, квітень 2023, жовтень 2023. І зараз закінчується третій цикл, ми зараз зайдемо у четвертий. Якщо ретельно, помісячно розглянути всі удари, які були як такі, то перший момент. Грудень 2022 року в частині кількості ракет, які застосовано за місяць, вони не повторили. 236 ракет тоді було застосовано. Момент другий. В частині одномоментних залпів грудень минулої зими вони не повторили. 120 ракет. Дві ракети одномоментно. І от так званого темного півріччя вони також не повторили. Що таке темне півріччя? Це жовтень 2022 і квітень 2023. Це моя власна класифікація, плюс я ще називаю цей час часом годіння генераторів. Ну нема зараз годіння генераторів, ну давайте будемо чесними. Тоді практично в усіх містах, селах, містечках, великих містах особливо, блекаути були частим явищем. По кілька годин вимикали електроенергію на світло, харчування і вечеря при свічках, скажімо, для моєї родини було сталим явищем практично півроку. Ну зараз цього немає. Дійсно, є локалізована проблема по Харкову і ще по кількох містах. Співчуваю всім українцям, які там проживають, але у масштабах держави я не поділяю точки зору, що ми у такій уже критичній, в критичному положенні, що ось-ось буде катастрофа. Нагадаю, більшу частину електроенергії, котра генерується в Україні, генерується атомними електростанціями. В тому самому листопаді 2022 року купити бензиновий чи дизельний генератор для власних домопотреб було неможливо, а великі павербанки тільки-тільки з'являлися на ринку. Зараз до кольору, до вибору є все, що завгодно. Я жодним чином не применшую загрози. Підкреслюю, не применшую, росіяни завдавали, завдають і будуть завдавати ударів по нашій енергетичній системі. Вони вважають, що в такий спосіб вони підривають нас економічно, в якій частині вони праві, і в такий спосіб нарощують напругу, страх і паніку між українцями. Персонально для мене і в тих середовищах, наживо з людьми, якими я спілкуюся, настрої цілком протилежні. Вони не сіють страх, паніку, а тільки підсилюють лють і ненависть до них. Тому вчимося тримати баланс, розуміємо, що війна екзистенційна, і ракетно-шахедні удари триватимуть до останнього дня цієї війни. Ще один момент, який маю розглянути, сам його підніму, бо неймовірно багато інформації і спекуляції на превеличезний жаль навколо гідроелектростанції в Запоріжжі, Дніпро-ГЕС, щоб, мовляв, вдарили і ось-ось воно рухне. Нагадаю, історичний випадок, коли його підривали німці. Радянський Союз спочатку підірвав їх у 41-му році, але так точно все не задокументували. А німці задокументували все із способом підриву. 12 вагонів вибухівки, 200 тонн вибухівки, у кожну турбіну вклали по 500 тонних бомб. І тільки тоді добилися результату підриву самого кожуха дамби. Тому навіть кілька ракет, навіть якщо невлучно прилетіли в кожух, то це не означає, що дамба вже рухнула. Чи пошкоджена, зупинила роботу? Однозначно так. Але щоб все по-справжньому було зруйновано, як у Каховці, то все має закластися всередину і не менше, ніж 200 тонн. Ну, 200 тонн – це неймовірно
багато. Якщо 50-тонний вагон, то це мінімум 4 вагони. Ну ж не можуть росіяни туди закласти таку кількість вибухівки. Тому видихаємо і тримаємо холодний розум. Ще раз, не применшую загрозу з нашого боку, даруйте, з боку ворога. З точності до навпаки, завжди був критичним реалістом, завжди відтоював позицію хороших русських «нєт», і що війна екзистенційна. Або ми їх, або вони нас. Але ми, українці, деколи часто самі собі піднімаємо таку високу планку негативних тональностей в емоційному режимі, чим шкодимо і перешкоджаємо тверезості ухвалень критично важливих рішень на особистісному рівні в тому числі. Пане Петре, от, будь ласка, попрошу вашу фахову також відповідь дати більш детально щодо ситуації у Харкові. Я вже говорила про те, що вчора там з візитом був президент Володимир Зеленський, і він, зокрема, підіймалося питання і енергетики, так, і говорив він про те, що робиться все можливе, аби росіяни не захопили Харків. ЗМІ писали про те, що у росіян є намір створити так звану сіру зону у Харкові. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, от наскільки це можливо, ну тобто ось ці наміри росіян, хто або що в принципі може змінити ситуацію у Харкові, і чи є сенс, наприклад, виносити це питання, ну, наприклад, на рівень ООН, чи ми вже побачили так безпорадність цієї організації? Ну, ООН мертва як явище. Сенс є виносити суто в режимі діалогу. Ніхто діалог не скасовував. Можливо, десь якийсь вузлик і зав'яжеться чиїсь голові, в першу чергу, в американців, в частині надання нам серйозної авіації. F-16 питання не просто перезріли, це вже не просто перезрілий овоч, це вже гнилий овоч, який вже можна копнути, він упаде. Віз де стояв, там і стоїть. Бо саме F-16 по-справжньому спроможні допомогти Харкову. Чому? Росіяни зуміли покращити коректовані авіаційні бомби великих калібрів ФАБ-250, ФАБ-500 і УПАБ-1500 скидаються вони з відстані 70 кілометрів до цілі, отже 40 кілометрів від Харкова до кордону плюс-мінус і ще 30 кілометрів у глибину Російської Федерації. От на такій відстані працюють в основному Су-34, F-16 запросто з цими машинами борються, тобто вони можуть брати на борт до 6 ракет AIM-120 AMRAAM, дальність завдання ударів до 180 кілометрів. Як тільки F-16 бере Су-34 на приціл і ракета полетіла, він приречений втекти, сховатися, виконати теплові пастки не зможе, тому що системи наведення цієї ракети кратно переважають системи захисту, то, що поставлено на Су-34. І дійсно би Харків суттєво видихнув, так дуже суттєво. Якщо в частині балістики складніше питання, бо ракета, особливо С-300, спеціальної особливої модифікації, перебуває у повітрі на відстані до 200 кілометрів, ну максимум 2 хвилини, і за цей час завдати удару по самій ракеті дуже важко, а уполювати вже відповідно носій на 160 кілометрів у глибину, то треба мати відповідну ракету у першу чергу AGM-158 JASSM, тут складніша філософія. А от носії кабів точно вирішуване питання, вирішуване. Тепер в частині концентрації сил і засобів не концентрує, дуже авторитетно, даруйте, не люблю це слово, але мушу його сказати, не концентрує противник там достатньо великої кількості сил засобів для того, щоб організувати битву за Харків. Битва за Бахмут – 70-тисячне місто. 70-тисячне тривала більше 10 місяців. ПВК «Вагнер» убитими там втратив 22 тисячі. І то вони реалізували саму концепцію Бахмуту, але не реалізували концепцію дотепер навколишніх висот. Вони і досі наші. Ну це ж реальність. Тому мільйонне місто, щоб їм по-справжньому штурмувати, треба щонайменше 150 тисяч угруповання з усім приданим парком техніки. Це як мінімум до 3000 танків треба, щоб по-справжньому. Це як мінімум до 3000 артилерії, щоб по-справжньому. Нема цього всього в них потенціалу і не видно, щоб накопичувався. Це не акція чи акт ілюзіонізму, коли ілюзіоніст дуже майстерними руками кролика ховає у картуз. Ні, це надто величезна кількість людей, яких пересування приховати буде неможливо. Це буде видно в усіх типах розвідки, від агентурної, а там працюють ті, хто має працювати, до режиму радіотехнічної розвідки, не кажучи про безпілотні системи, не кажучи про систему спостереження з космосу. Наші партнери діляться тією інформацією нескінченно. Чому ворог це робить? Елементарно просто. Продукція на внутрішнього споживача. Вони не реалізували концепцію Донеччина та Луганщина до моменту самоперепризначення Путіна, а мусять свій бидломасі щось нескінченно розказувати. Банальне зміщення акцентів з точки зору
пропаганди, цілком правильний і зрозумілий крок. Чи можуть божевільні, бо вони божевільні, вдатися до акту суїциду, бо десь до 20 тисяч особового складу навпроти Харківської області зосередити, так що ж не можуть? Можуть. Пригадуємо серіал у Чорнобаївці, 20 разів навіть більше, на одному місці сили і засоби, гомосапіенс так робити не можуть, а вони робили. Про Чорногорівку сам особисто бачив це явище. На одному місці за добу 5 разів понтон. Чи це у тверезому глузді люди можуть робити? Ні, не можуть. А вони це робили. Тому вдатися до удару, та чому ж ні? Але за більш ніж 2 роки все, що мало бути фортифіковано, заміновано, зроблено. Якщо підуть, підуть дорогами. Як бити по дорогах, а пішки не підуть. А якщо підуть пішки, то прекрасно. Тоді тільки кулеметними чергами МГ-42, до речі, суперовий кулемет мав можливість ним покористуватися. Це щось неймовірне, косарка Гітлера чи Косторіз. Гітлера, правда, вже піднайовський патрон 7,62 на 51, на відміну від Маузерського, то запросто, чим більше зараз їх покладемо у наші болота, чорноземи, ліси, тим легше онукам нашим буде з ними воювати. На цю хвилину тверезо і об'єктивно, за винятком важких бомбових ударів на сухопутну фазу, вони не мають чим сподвигнутися. І буквально кілька слів про бомбардування Харкова. Так, дошкульно боляче, так, дуже-дуже неприємно, але умовно із бомбардуванням, от мені зараз спадає на ум, бо бомбардування Токіо у квітні 45-го року, більше ніж 340 літаків Б-29 висипали одномоментно більше ніж 1000 тонн бомб, підкреслюю. 1000 тонн, то не йдеться зараз про те, бо знову ж таки дуже багато важкої інформації, що Харків рівняють з землею. Так, завдають болючих ударів, але щоб таке велике місто зруйнувати з землею, потрібні килимові бомбардування. Одна єдина машина це спроможна робити. Ту-22М3 – це велика машина, 40 метрів довжиною, вона дуже важка, і збити її, коли вона зайде на вільне бомбардування, а треба зайти над містом, підкреслюю, тут уже кабами не закидаєш, каби – це одиничні пуски, тут треба тонами закидати, не складає ніякої проблеми. От що-що, а такі носії ми 100% зіб'ємо, навіть це не обговорюють. Пане Петре, ви говорите про те, що на ситуацію суттєво вплинули пості F-16. Президент в останньому своєму інтерв'ю для представників українських ЗМІ говорив про те, що партнери готові нам надати лише 10% винищувачів. Крім того, він знову ж таки акцентував і говорив про те, що росіяни готують наступ до літа. Про це говорив і керівник розвідки пан Буданов. І Зеленський також, до речі, каже, що він не розуміє, чому ми не отримуємо зброю. Тобто, чи можна тоді говорити знову ж таки про те, що ось перед цим наступом, який ми чекаємо від Росії, або який продовжується, так, бо деякі експерти говорять про те, що він, власне, продовжується і триває, що ми лишилися, знову ж таки, без цих F-16, так, і без зброї, тому що ми бачимо ситуацію у Сполучених Штатах Америки. Знову ж таки, без зброї давайте акуратно, давайте знову не шкодити самим собі. 800 тисяч снарядів від Чехії задекларовано, практично всі кошти зібрані. Думаю, вже якісь перші партії і почали наступати. Естонці теж задекларували таку саму кількість, 800 тисяч снарядів, сукупно 1,5 мільйона. Якщо рахуємо, що в добу ми застосовуємо не більше 5 тисяч снарядів, а так було спочатку цієї війни, за рідкісними випадками минулої осені вийшли на показники 7 тисяч на добу. Якщо 800 ділимо на 5 тисяч, це 5,3 місяця, ще 800 – це до 10 місяців, практично до нового року, в оборонному режимі ми можемо працювати. Чи треба піднімати риторику тиску дипломатичного, в першу чергу, на американського обивателя, неминуче. Тут всі ті люди, котрі цим займаються з президентом, включно, вони все роблять коректно, бо треба тиснути на їхню психологію. Вам, американців, дійсно працює демократія, тобто і конгресмен, і сенатор рахуються з тими людьми, котрі за нього голосують. F-16 можуть зробити революцію у першу чергу в боротьбі з носіями кабами. Ми це вже все розібрали, не розумію, навіщо другий раз заходити на це саме коло. Навіть 12 машин будуть бути неймовірно корисними. 10% від задекларованої 61 машини – це 6 машин. Це 3 пари по 2. Навіть 2 пари машин можуть дуже багато чого корисного зробити. Чому? Тому що в росіян вичерпний ліміт Су-34. Їх на крилі на початок війни було у межах десь до 120. Щонайменше 30 вже пішло на брух, щонайменш. Якщо є робочих 70, то це дуже добре. Причому швидкість винищення тільки з допомогою патріотів у лютому місяці складала більше 10, а за рік минулого року вони поставили до строю 6.
Отут може бути філософія успіху. І вони просто банально можуть порахувати, що якщо F-16 будуть регулярно кожен день збивати по 2-3 машини, а це не проблема, то за 10 днів їхній парк падає на 20, ще за 10 днів падає ще плюс 40, і вони за буквально до місяця часу, якщо росіяни упираються у глухий кут свого нерозуму і постійно їх піднімають у повітря скабами, розуміючи, що він мусить підлетіти до кордону на 30 кілометрів, мусить, якщо умовно бити по Харкову, чи навіть якщо бити по лінії розмежування, це 70 кілометрів, бо дальших відстаней вони не придумали технології, щоб ці каби вилітали, то ракета все рівно 180 кілометрів. Плюс F-16 – це дуже проворна машина, вона дуже рухлива. Пілоти наші, коли сіли вже туди в ті машини і писали свої дописи, і ділилися інформацією, що це машина, котра заставляє тебе рухатися швидко, тебе, пілота. Отак у нас продумана конструкторськи, до 2500 швидкість, вона неймовірно маневрна. І росіяни без заходу їхніх Су-30-х і Су-35-х у наше повітряне поле, в наших вітерних проти, не зможуть з ними боротися. Це теж легенда. Не зможуть. От де філософія успіху. Ну, але маємо те, що маємо, як зламати психологічний момент. Це суто психологічний, підкреслюю. Все та там ті розмови про підготовку пілоту, яйця виїденого не шкодить, не коштують пілота більше року, готуються, вони готові. Логістична тема також все розпрацьовано і робиться так, як треба. Психологічний момент. Коли американці його перейдуть, даруйте, я не знаю. Пане Петре, я все ж таки хотіла уточнити, так, ви кажете про те, що ви не знаєте, коли американці перейдуть, ось цей психологічний момент, і ви говорите про те, що потрібно тиснути дипломатично. Видання The Guardian пише про те, що Девід Кемерон, так, міністр закордонних справ Великобританії, зустрічався із Трампом, і йому не вдалося якби на нього вплинути, так, аби розблокувати ось цю допомогу. Я думаю, що Конгрес виходить з канікул. Все ж таки, от ваші очікування. Чи буде проголосована допомога для України? Чи? Мій погляд буде. Я не дипломат, я не спілкуюся з американськими колегами, але мій погляд, що буде. Питання – коли і питання – в який спосіб. Я все ж таки схильний більше до версії, що буде якась форма кредиту. Але це також цілком прийнято, просто нарешті, щоб воно запрацювало. Плюс, зрештою, ну є ж механізм купівлі. От проскочила сьогодні інформація, що до МІМ 23 хавк на 138 мільйонів доларів українці самостійно не допомога, а купівля, закупили необхідного обладнання для ремонту і самих ракет. То чому ж ми не можемо піти таким шляхом? Звичайно, ми все купити не зможемо, бо одна установка МІМ-104 Патріот коштує 200 мільйонів, для нас це не підйомно. Для нас отакі точкові речі в частині хавк, бо це більш дешева зброя, цілком піднятні, але великі збройові пакети, один танк Абрамс може варіюватися у ціні від 3 до 5 мільйонів доларів, нам не підйомно. Ну, не кажучи вже про F-16, він може стартувати від 30 мільйонів, закінчуючи 50 мільйонів за одну машину, плюс ракетобомбове навантаження, воно також коштує чималих грошей. Ракети Гарпун стартують у ціні від 700 тисяч, а можуть сягати до 1,5 мільйона, і так по кожному класу, якщо проходитися з артилерійським боєприпасом, уключно, який до війни коштував $1000, та, скажімо там, М549 чи М795, а зараз стягнув до 4000, а деякі із більш кращою системою прицілювання коштують до 8000, а Ескалібур М982 стартує від 120 тисяч за одиницю. Розумію, що в таких об'ємах ми собі самі нічого не купимо. Чи це буде? Буде. Однозначно. Знову таки, даруйте, я не візьмуся спродуктувати за тиждень, за два, за три, за місяць, за півтори. Ну, критична точка до осені. От до осені треба дуже, щоб це все розблокувалося, і сподіваюся, що розблокується. В тому режимі бойових дій, які ми ведемо зараз, запас міцності до осені у частині стримування противника, стримування ми маємо. Питання, чи зуміємо організувати якісь контрнаступальні дії. Щоб їх організувати, найперше треба завоювати перевагу у повітрі. А якщо не завоювати перевагу, то принаймні виключити те, що називаються каби. Каби стали дошкульною проблемою. Міністр оборони США Ллойд Остін розкритикував українські удари по російських НПЗ, і він говорить про те, що все це може вплинути на глобальні енергетичні ринки. Скажіть, будь ласка, ми побачили так вплив, так і, зокрема, і на економіку Російської Федерації. Чи можемо ми наразі собі це дозволити, зупинити ці що залежні від Сполучених Штатів Америки? Та ми не те, що можемо, ми зобов'язані це робити. Ми намацали больову точку, яку болить і Росію, і Америку.
Прекрасно, фантастично, за дуже простою дихотомією. Хочете, щоб ми перестали це робити, давайте більше зброї. І отут вся розмова, що, мовляв, це некоректно стосовно союзників і ми мусимо їх дослуховуватися на 100%, абсолютно некоректно. Нагадаю, 1940 рік французи і Велика Британія вже перебували у стані війни з нацистською Німеччиною, і між ними стався в Середземноморському морі повноцінний морський бій. Так, так, вони воювали, 1200 французьких матросів загинули, тому що тактика якісніша була, і техніка тоді ще, і палубна винищувальна авіація використовувалася британцями. З боку британців, чому так, британці тут справедливо вважали, що як тільки упаде Франція, вона таки впала, нагадує операція «Антон» німецька з окупації Південної Франції, уряд Вішну, чи Вішу, чи як там, даруйте, може я і помилився, і флот міг, серйозний флот, крейсери, есмінці, ескадрні лінійні кораблі міг перейти до нацистської Німеччини. Британці сказали, ну ви вже не можете воювати, у вас вже немає для цього ресурсу. Ресурсу немає, давайте віддавайте на флот. Ті вперлися, ні, не віддамо. І змушені були дійти до силової акції і дійшли. То якщо так, які маємо тільки один історичний приклад, їх нас справді є безліч, то ми маємо так робити. Раз ви там так міцно блокуєте і не можете знайти ключів до серця Трампа, щоб розблокувати допомогу, то що нам залишається робити? От що нам залишається робити? Усвідомлюємо, що раз уже зачепили нацистську Німеччину. Хребет нацистській Німеччині зламали в першу чергу економічно тоді, коли британці і американці розбомбардували їхню індустрію з виробництва синтетичного бензину. От тоді вони все по-справжньому рухнуло. Німці, направду, чинили просто відчайдушний опір. Ну, просто відчайдушний. Маленький зріх. Реактивних двигунів ще до Месершміта 206-206, здається, вони виробили уже в режимі бомбардування, коли падала вся їхня економіка, більше ніж 7,5 тисяч. Щоб ми розуміли, наскільки німці все було побудовано на конвеєрі і наскільки якісно працювала машина. І Шпеєр, рейсмінітер із виробництва зброї, чітко писав у своїх мемуарах, якби не зруйнували нашу бензонову галузь, ми би точно Радянський Союз зуміли подолати. От вся відповідь. А якщо так, то це правильний крок. Це дуже добре і коректно. Робиться питання масштабовувати. І коли дійде до тієї точки, що буде крайньо пекучого, крайньо болючого, то у нас будуть дуже потужні, серйозні, правильні переговорні позиції в частині «давайте зброю». Даєте, перестаємо бити по енергетиці. Пане Петре, одну тему хотіла б з вами обговорити на завершення, будь ласка, якщо дозволите. Відомо про те, що Комітет Верховної Ради завершив розгляд законопроекту про мобілізацію, його вже мають так винести на розгляд до парламенту. Те, що вже відомо, так, планується ввести обмеження консульських послуг для чоловіків від 18 до 60 років, ухилянтам можуть позбавити права керування авто згідно з вимогою ТЦК, але основне, про що говорять, це про те, що перебрали положення про демобілізацію після 36 місяців, і на цьому, пише, зміна полягав головком Олександр Сирський, він подав звернення на міністра оборони Рустема Омєрова, той, в свою чергу, звернувся до прем'єра Шмигаля, той до Руслана Степанчука, і повідомляється про те, що це питання взагалі будуть розглядати окремо. Ну, розуміємо, так, що це непопулярне рішення. От який тут має бути підхід, яка ваша позиція? Моя позиція також непопулярна, мене за неї будуть дуже сильно критикувати, то хай так і буде. Моя експертна чесність із глядачем для мене набагато краща і принциповіша, аніж моє лукавство у частині популізму. Я стою на позиціях, що у Другій світовій війні ніхто нікого не демобілізовував, допоки війна не закінчилася. Коли наші предки, мої родичі в тому числі, у лихих 40-х стали до бою, їх також ніхто не демобілізовував. Вони билися до останнього, остання боївка упала, одні стверджують, в кінці 50-х років, а є ті, котрі стверджують, що упала на початку 60-х років. Якби вони цього прикладу не показали, лютого боротьби за українську націю, нас би точно не було. Війна екзистенційна в Бучі, Ірпіні і Бородянці, коли противник влаштував сафарі, коли розстрілювали, гвалтували, убивали дітей, вони показали, що вони з нами зроблять. І війна зжирає людське життя, а війна за незалежність і за свободу зжирає з особливою цинічністю ці життя. І ніхто, крім нас, воювати не буде. Підкреслюю, ніхто. Тільки ми. У нас є тільки два шляхи. Або мобілізовуємося, стаємо до бою, і рано чи пізно ми переможемо і платимо високу ціну за свою незалежність. Або капітулюємо
і новий геноцид. І якщо хтось думає, що встигне втекти, то вже не встигне. Бо якщо відбудеться капітуляція, то всі наші сусіди негайно, твердо і жорстко закриють свої кордони. А що зробить противник? Він, до речі, саме цю мету переслідуємо. Дивимося знову ж Другу світову війну. Він негайно мобілізує усе доросле чоловіче населення і кине їх на боротьбу. Спочатку з Молдовою, потім із Центральною Азією, а потім йде до Прибалтики, а потім згадають, що у Парижі стояли. Отак воно буде. Даруйте, знаю, що моя позиція жорстока і нещадна, але війна сама по собі жорстоке і нещадне явище. На мій погляд, знову ж таки, знаю, що мене сильно покритикують, закон зам'який. Добре, пане Петре, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за детальний аналіз подій. Дякую за всі ваші цікаві відповіді, за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам та ділитесь своїми знаннями. Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі та запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і зустрінемось у наступних ефірах. Пане Петре, обов'язково буду чекати вас у нас у гостях. Дякую вам. Дякую.